Що, якби майже всі люди на землі, від безхатька на вулиці до президента у високому кабінеті, були насправді лише, біологічними машинами? Фух, це звучить як початок якогось антиутопічного роману. Абсолютно. Машинами, які все своє життя просто несамовіто тікають від жаху власної свідомості. І, власне, саме таку радикальну, таку безкомпромісну і відверто шокуючу лінзу пропонує матеріал нашого сьогоднішнього детального розбору. Так, матеріал дійсно не для слабкодухих. От, власне, перед нами такий собі розгорнутий філософський текст роздум, який бере все людство і, дуже жорстко, без жодних півтонів ділить його на дві абсолютно полярні категорії. Це мислителі та примітиви. І тут, що цікаво, ця полярність, вона взагалі не залишає місця для якоїсь золотої середини. Жодної. Це такий світ надзвичайно різкого чорно-білого контрасту, де ці два типи ніби існують на одній планеті, але концептуально вони належать до абсолютно різних вимірів. Тут одразу варто зробити таку надзвичайно важливу ремарку, перш ніж ми підемо далі. Текст, який ми сьогодні препаруємо, він містить вкрай мізантропічні, провокативні заяви щодо суспільства, демократії та взагалі базового способу життя переважної більшості людей. Так, він б'є навідмаш по всьому звичному. Саме так. І тому мета цього нашого занурення – це, не погоджуватися з автором і не засуджувати його. Ми підходимо до цього матеріалу виключно як дослідники. Ага, як в лабораторії. Точно. До наших рук потрапив такий собі рідкісний, можливо, навіть токсичний, але дуже інтелектуально насичений артефакт. Наше єдине завдання – це об'єктивно розібрати цю філософію на гвинтики, зрозуміти її внутрішню логіку, причинно-наслідкові зв'язки та, її концептуальні корені. Якщо вже шукати ці концептуальні корені, то ми маємо справи з такою дуже сучасною, агресивною реінкарнацією стародавнього гностицизму. О, гностицизм? Давай трохи детальніше про це. Так, дивись, у перших століттях нашої ери гностики ділили світ на так званих пневматиків. Це люди духу, які носять у собі іскру божественного світла і прагнуть до чистого пізнання. І були гіліки. Гіліки – це ті, хто прив'язаний до матерії, так? Абсолютно. Люди матерії, плоті, які повністю розчинилися в якихось земних, суто тваринних інтересах. І от в парадигмі нашого джерела-мислитель – це класичний такий пневматик. Тобто людина вищого порядку, умовно кажучи. Так, для нього чистий розум є, єдиною справжньою цінністю. А фізичне тіло, якісь соціальні норми, побут – це просто в'язниця. Це пастка, створена для того, щоб відволікати інтелект від осягнення вічності. Дід, давай розглянемо цього сучасного пневматика трохи ближче. Хто такий цей мислитель, згідно з текстом? Це людина, яка не просто ігнорує, а вона буквально фізично не здатна сприймати соціальні умовності. Моду, розваги – все це повз. Йому це просто не цікаво. Більше, ніж не цікаво. Гучна вечірка, якийсь статусний одяг, увага протилежної статі – усе це для нього просто не існує. Замість цього він може, тижнями сидіти, вираховуючи складні фізичні процеси або вивчаючи мертві мови заради одного стародавнього трактату. Ага. Як той приклад у тексті. Джерело наводить приклад Константина Ціолковського, який був настільки глибоко занурений у свою науку, що виглядав, відверто кумедно, носив якийсь пошарпаний дивний одяг. І тут важливо розуміти, що причина такого зовнішнього вигляду криється не в якійсь банальній неохайності. Це все про те, як автор розуміє економіку людської уваги. Економіку уваги. Це цікаво. Так, бо когнітивний ресурс, ця обчислювальна потужність нашого мозку – це строго лімітований запас. Якщо людина витрачає, відсоток цієї енергії на те, щоб підібрати шкарпетки під колір краватки… Або на те, щоб справити враження на сусідів, так. Точно. Тоді вона буквально краде цей ресурс у вищого пізнання. Тому мозок мислителя просто відсікає всі ці процеси як такий собі непотрібний фоновий шум. Ого, тобто це свідомий блок. Більше того, текст навіть підкреслює, що мислитель здатен відштовхнути навіть власних батьків, якщо їхнє втручання загрожує збити його з цієї інтелектуальної орбіти.
Знаєш, це звучить як опис якогось інопланетного антрополога, якого випадково закинули на землю, і він таки дивиться, як місцеві мешканці сваряться через чергу в супермаркеті або дуже переймаються якимись там брендами. І не розуміє, що взагалі відбувається. Так, він щиро не розуміє цього марнотратства часу, до має перед собою незвіданий космос. Але ж Земля, вона заселена не лише такими антропологами. І тут на сцену виходить друга категорія – оці примітиви або, повертаючись до твоєї гностичної термінології, гіліки. Гіліки, так. Автор відносить до них переважну більшість людства, і, що цікаво, незалежно від соціального статусу взагалі. Статус тут справді не має жодного значення. Тобто мільярдер у своєму приватному літаку і безхатько в підворітті, за цією логікою, вони абсолютно тотожні. Тотожні. Так. Якщо їхніми діями керують виключно шлунок, статус і розмноження. Їхня головна характеристика полягає в тому, що вони зрадили свій еволюційний потенціал. Тобто вони мають розум, але... Але вони отримали цей інструмент, людський розум, і замість того, щоб використовувати його за призначенням, тобто для пізнання, вони перетворили його на такий собі обслуговчий персонал для своїх біологічних інстинктів. Оце дуже цікава думка, але тут потрібно розібрати один механізм, який мене особисто дуже зачепив під час читання. Ці люди, примітиви, вони ж постійно чимось зайняті. Отак, постійно в русі. Так, вони будують кар'єри, виплачують якісь іпотеки, важко працюють, а у вихідні заповнюють час нескінченними розвагами. І джерело пояснює цю гіперактивність зовсім не працелюбністю. Зовсім ні. Це пояснюється глибоким таким тваринним страхом. Страхом перед чим? Це страх перед власною свідомістю. Механізм працює приблизно так. Якщо оцей примітив зупиниться, вимкне телевізор, відкладе свій смартфон і просто залишиться в абсолютній тиші, Наодинці з собою. саме так, то він неминуче зіткнеться з екзистенційною порожнечею. Він побачить абсолютну беззмістовність свого циклу – робота, їжа, сон. І це лякає. Це жах. Цей жах настільки паралізуючий, що індивід, він готовий виконувати найтяжчу, найбезглуздішу роботу, аби тільки мозок був чимось зайнятий. Мислення викликає біль. Вау. Тому споживання, алкоголь, плітки чи навіть трудоголізм – все це виступає як така потужна анестезія проти необхідності думати. Але слухай, якщо поглянути на цю концепцію трохи критично, то постає очевидна проблема. Якщо мислитель настільки радикально відтинає всі земні зв'язки, ігнорує побут, родину, якісь прості людські радощі, він же фактично ховає себе у такому стерильному вакуумі. З точки зору звичайної людини, Це ж виглядає як добровільна втеча від реального світу. Просто капітуляція перед його складністю. Я не права? з позиції соціуму безумовно, але логіка тексту, вона перевертає це з ніг на голову. Розумієш, для мислителя саме цей, в лапках, реальний світ із його іпотеками, модою та соціальними іграми – це і є тотальна ілюзія. Штучна матриця. Штучна матриця, яка взагалі не має жодної об'єктивної цінності у масштабах Всесвіту. Тому ізоляція тут трактується не як втеча від реальності. Навпаки, це як прорив до неї крізь оцю товщу соціальних галюцинацій. Цікавий погляд. Проте, знаєш, подобається це мислителям чи ні, вони ж не безтілесні духи. На жаль, для них так. Вони змушені якось фізично перетинатися з примітивами у нашому повсякденному житті. І саме ці точки перетину створюють, мабуть, найяскравіші ілюстрації в цьому тексті. Одне з таких побутових зіткнень там описує спробу звичайної жінки просто звернути увагу на мислителя. Цей сценарій вибудований там дуже детально. Мислитель охайний, він гігієнічно чистий, але він повністю позбавлений маркерів так званої нормальності. Тобто? Від нього не пахне дорогими парфумами, якими, за таким дуже різким висловом автора, поливаються окультурені хряки. Так, вислів дійсно різкий. Від нього немає запаху тютюну чи алкоголю, але найголовніше, він абсолютно інертний до її загравань. Його біологія підпорядкована інтелекту, тому він просто не реагує на якісь стандартні стимули. І яка ж реакція цієї жінки? Замість того, щоб допустити існування якоїсь іншої системи координат, вона сприймає його інакшість як поломку. Яку терміново треба полагодити. Власне, її рішення взяти його за руку, відвести в перукарню, купити якийсь
правильний, статусно маркований одяг, щоб зробити його, нормальним. Після чого він нібито має стати об'єктом загального жадання. А якщо це не працює? А якщо це не працює, суспільство миттєво вішає ярлик. Або він має нетрадиційну орієнтацію, або він хворий. Третього не дано. І цей побутовий приклад, він просто ідеально розкриває фундаментальний механізм роботи соціуму. Суспільство не здатне толерувати те, що воно не може класифікувати. Тобто все, що виходить за рамки. Так. Бо інструментарій пересічної людини, він обмежений її власним досвідом. Якщо хтось не бере участі в загальній гонитві за грошима чи задоволеннями, у масової свідомості просто немає такої категорії, як людина вищого порядку. Вона має лише категорії божевільний, наркоман, імпотент або просто невдаха. Саме так. Це така дуже агресивна форма соціальної самооборони. Примусити інакшого стати частиною сірої маси, щоб його існування не ставило під сумнів цінності цієї самої маси. І знаєш, цей механізм захисту ще яскравіше розкривається через інший приклад. Це такий концептуальний приклад із джерела, який переносить нас у закритий простір класичної комунальної квартири. О, це мій улюблений мисленнєвий експеримент звідти. Так, 10 кімнат. В одній поселяється мислитель, а інші 9 займають люди з базовими, такими дуже приземленими потребами. Мислитель, коли бачить стан інфраструктури, він одразу пропонує що? Провести високошвидкісний інтернет і встановити бойлер для гарячої води. І реакція сусідів тут є просто квінтесенцією гілічного мислення. Вони категорично відкидають пропозицію. Чому? Їхній аргумент полягає в тому, що, мовляв, їхні батьки милися під дощем з відра. Тому бойлер – це якісь зайве ускладнення. Замість інтернету вони пропонують йому що? Сісти з ними пити самогон, їсти сало і грати в карти. Романтика. Ну так. Але механіка цієї відмови, вона лежить у страху перед енергозатратами. Будь-який розвиток, будь-яка інновація вимагає когнітивних зусиль, якоїсь адаптації. А деградація і примітивність завжди здаються комфортнішими. Тому що вони не вимагають опору. Точно. Це як падіння, яке на перших секундах здається дуже приємним польотом. Тоді як розвиток – це завжди такий виснажливий підйом проти гравітації. Але ж події в цій комуналці розвиваються, за класичним сценарієм трагедії інноватора. Мислитель, розуміючи марність умовлянь, робить усе сам. Він власним коштом монтує спеціальну розетку, яка ідеально розрахована на споживання саме його специфічних високотехнологічних приладів. І що відбувається далі? А далі, щойно розетка з'являється, сусіди, які ще вчора кричали, що їм нічого не треба, вмикають у неї свої потужні дешеві обігрівачі та старі електрочайники. Ну і природно, що мережа не витримує. І все згорає. І ось тут спрацьовує цей геніальний механізм перекладання відповідальності. Винним одноголосно визнають кого? Мислителя. Це така собі мікромодель того, як суспільство експлуатує інновації. Тобто спочатку чинить опір. Так. Спочатку чинить опір будь-якому нововведенню, потім жадібно починає ним користуватися, але, оскільки немає знань про те, як ця технологія працює, Воно неминуче ламає її. абсолютно. А фінальним акордом стає покарання самого творця. Маса ніколи не визнає власної некомпетентності. І отут починається найцікавіше. Якщо ми візьмемо цю модель комунальної квартири і масштабуємо її до розмірів цілої держави, ми підійдемо до, мабуть, найбільш провокативної частини матеріалу. Так, перехід до політики. Джерело переходить до просто жорсткого демонтажу концепції демократії. Політичний устрій, який сучасний світ вважає вершиною гуманізму, автор описує як інструмент гарантованої інволюції. Деградації. І причина полягає в простій, але такій, безжальній математиці. Автор називає це зворотньою селекцією. Що мається на увазі? В умовах рівного виборчого права, де голос умовного академіка дорівнює голосу людини взагалі без жодної освіти, політичний вектор завжди буде визначатися арифметичною більшістю. А оскільки примітивів об'єктивно більше, і вони розмножуються швидше, не обтяжуючи себе якимись рефлексіями чи плануванням. Вони формують запит до політичної системи. Точно. І цей запит, він ніколи не стосується розвитку космосу чи якоїсь фундаментальної науки. Це завжди запит на дешеві розваги, субсидії та комфортне споживання. Зрозуміло. Відповідно, влада, просто щоб утриматися, починає обслуговувати саме цей деградаційний вектор
пригнічуючи будь-які паростки справжнього прогресу, які вимагають дисципліни. Текст там прямо відсилає до фільму «Ідіократія», але розглядає його не як сатиру, а буквально як документальний прогноз. Але ж, слухай, ця лінія міркувань неминуче веде в глухий кут. Якщо демократія – це шлях у прірву, то що тоді пропонує джерело? Відповідь автора, вона відверто лякає. Він натякає на необхідність такої собі примусової еволюції. Диктатури просвітлення. Так, йдеться про фігуру на кшталт такого бога-імператора, який монополізує владу і залізною рукою, просто попри опір і крики мас, потягне людство до зірок. Але ж це колосальний парадокс. Хіба можна батагом загнати людей у вищий стан свідомості? Навряд чи. Якщо система тримається виключно на насильстві одного інтелектуала над мільйонами, вона ж зруйнується наступного дня після його смерті. І авторський текст, що цікаво, він усвідомлює цей парадокс. І саме тому філософія цього матеріалу є настільки похмурою. В умовах реального світу, де, немає ніякого бога-імператора, мислителі опиняються в такій екзистенційній пастці. Соціум залишає їм лише 3 сценарії. І жоден з них не є хорошим, так. Жоден не передбачає щастя. Перший шлях – це спробувати мімікрувати. Стати такими собі янічарами власної природи. Мислитель може навчитися пити пиво, підтримувати ці порожні розмови, вдавати себе свого, щоб суспільство його просто не знищило. Але ж цей дисонанс. Цей дисонанс між його внутрішньою гностичною суттю і оцією зовнішньою гілічною поведінкою, він неминуче веде до руйнування психіки. Тобто це таке собі психологічне самогубство заради соціального виживання. Точно сказано. Другий шлях – це тотальна ізоляція та відкрите протистояння системі. Джерело наводить таку цікаву аналогію з Морфеусом із «Матриці». О, так, він же пробудився. Він пробудився і знає, що світ навколо – це ілюзія. Але для системи та для мільйонів цих сплячих людей він зовсім не рятівник. Він небезпечний терорист, порушник спокою, якого треба негайно ізолювати. І третій сценарій. А третій, історично найпоширеніший сценарій – це психіатрична лікарня, в'язниця або вогнище інквізиції. Це такий остаточний метод, яким біологічна більшість розв'язує проблему оцієї незрозумілої їй меншості. Моторошно. Але, знаєш, ілюстрація цього конфлікту між духом і матерією, вона в тексті не обмежується лише соціальними чи політичними абстракціями. Джерело дуже послідовно спускається на найнижчий базовий рівень біології. До їжі. До процесу харчування, так. І саме тут розрив між двома світами стає просто найочевиднішим. Описується такий епізод, де автор реагує на якийсь відеоролик. У ньому порівнюється звичайний природний банан із яскравою, але абсолютно хімічною і шкідливою фастфуд-їжею. І назву цієї їжі автор сприймає на слух як шмач-мачмак. Ох, цей шмач-мачмак. Обурення автора тут викликає не просто якась там нездорова їжа, а те, що вона символізує. Символ деградації. Саме так. Шмач-мачмак – це метафора повної перемоги тіла над розумом. Харчування для мас перестало бути способом підтримки фізичної оболонки. Воно перетворилося на самоціль, на те, що текст називає ендонаркоманією залоз. Звучить як діагноз. Це і є діагноз суспільству. Люди купують величезну кількість посуду, витрачають години на приготування якихось складних страв, при цьому знищують усі мікроелементи термічною обробкою. Потім довго миють цей посуд, щоб через кілька годин розпочати цей абсурдний цикл заново. Я, коли це читала, подумала, що це дуже нагадує бігове колесо для хом'яка. Тільки замість фізичної активності це постійна стимуляція смакових рецепторів. Уся життєва енергія, буквально, витрачається на те, щоб отримати якийсь короткочасний хімічний імпульс на язиці. І якщо повернутися до тієї гностичної лінії, плоть постійно вимагає обслуговування. Вона відволікає пневматика від єдиного важливого завдання – мислення. Кожна хвилина, яка витрачена на жування чи похід до супермаркету – це вкрадений час упізнання. Саме тому в тексті формулюється така, фантастична мрія мислителя щодо їжі. Він же не мріє про кулінарні шедеври чи якісь зірки Мішлен. Його ідеал – це максимальна утилітарність. Так, просто паливо. Своєрідна капсула або високотехнологічна харчова суміш, яку можна було б помістити в шлунок раз на місяць. Тобто можна уявити пристрій, який би сам сканував потреби організму, поступово там виділяв потрібні вітаміни, білки
і повністю на 100% знімав би з мозку оцей тягар думок про їжу. Тоді весь колосальний потенціал інтелекту можна було б спрямувати виключно на науку та філософію. Ця мрія про ідеальну харчову суміш, вона насправді підводить нас до розуміння головного болю цього матеріалу. Що ти маєш на увазі? Якщо спробувати синтезувати всі ці радикали, мізантропію та агностичні ідеї, ми побачимо дуже глибокий крик про відчуження. Це голос людини, яка опинилася у світі, де математичну більшість просто штучно прирівняли до поняття норми. І все, що вище норми, відсікається. Так, сучасна цивілізація створила таку собі бездоганну інфраструктуру для деградації, де комфорт цінується вище за зусилля, а споживання вище за творення. І цей світ жорстоко карає будь-кого, хто намагається вийти за межі тваринного циклу. Маргіналізуючи своїх геніїв. І, знаєш, в цьому полягає магнетизм цього тексту. Незалежно від того, наскільки екстремальною, елітарною чи навіть відверто образливою є його форма, він б'є у дуже вразливу точку сучасності. В епоху такого безперервного інформаційного шуму, де алгоритми соціальних мереж борються за кожну секунду нашої уваги, а маркетинг нав'язує все нові види того самого шмат-шмат-шмаку. Втрата фокусу стала просто глобальною епідемією. Абсолютно. Відчуття перебування в тій самій комунальній квартирі, де будь-яка спроба зробити крок вгору зустрічається тяжінням сірої маси, воно ж знайоме дуже багатьом. Цей матеріал працює як холодне, безжальне дзеркало. Воно може, звісно, спотворювати пропорції, але проблема, яку воно відображає, оцей конфлікт між інтелектуальним потенціалом і біологічною інерцією, вона є абсолютно реальною. Проте залишається одне фінальне, як на мене, надзвичайно гостре питання, яке випливає з самої суті цього світогляду, але при цьому перевертає його догори дригом. Що за питання? Припустимо, мислитель перемагає. Він досягає свого абсолюту. Винаходить цю ідеальну харчову суміш, яка назавжди звільняє його від потреби їсти. Він остаточно ізолюється від усіх цих побутових проблем, повністю відтинає всі емоційні прив'язаності, соціальні зв'язки та біологічні імпульси. Якщо він справді очистить себе від усього цього, скажімо так, бруду людського існування, чи не перетвориться він сам на ідеальну, але абсолютно мертву, холодну обчислювальну машину? Глибоко. Чи можливий взагалі той самий великий чистий розум у стерильному вакуумі? Адже парадоксальним чином саме цей хаос, саме ці недоліки, біль, емоції та складності оцього реального матеріального життя дуже часто і є тим єдиним паливом, яке запалює іскру справжнього філософського пошуку. Чи зможе розум творити, якщо йому більше не доведеться нічого долати? Це те питання, яке залишається відкритим після того, як ця чорно-біла лінза опускається.